Друзі, ні для кого, мабуть, вже не є секретом, що Тернопільщина славиться не тільки величезною кількістю замків, а також величезною кількістю масштабних фестивалів. Вже 2-4 серпня саме на Тернопільщині відбудеться міжнародний, вже перший міжнародний фестиваль «Дзвони Лемківщини». Ми зараз про нього поговоримо з головою Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Венграновичем Олександром Івановичем. Доброго ранку всім глядачам. Ми в першу чергу вас хочемо щиро привітати, тому що це вже стало доброю традицією «Файного ранку» в період... Напередодні. Так, напередодні початку фестивалю ми з вами говоримо про те, чим же ж буде багата програма. І ми пам'ятаємо, що минулого року ви тільки хотіли, аби фестиваль став міжнародним, а цьогоріч вже так є насправді. То ми вас вітаємо. Дякую. І оскільки фестиваль міжнародний, 100% програма буде максимально насиченою, то хочемо вас запитати, аби ви нам розказали, власне, чим буде насичена програма. Ну, між 19-м і 20-м фестивалем відбулось багато змін в питаннях організації фестивалю, в питаннях покращення інфраструктури. Перш за все, значить, ми отримали статус міжнародного фестивалю. По-друге, нам виділено вже земля 27 гектарів під музейний комплекс. По-третє, уже, значить, виготовлена проєктна документація, і в серпні місяці почнеться будівництво нового музею 800 квадратних метрів. Це буде нашою гордістю. Певно, що це ще нам покаже те, що ми живемо в Україні, що ми існуємо, тому що це буде єдиний музей в Україні лемківської культури. По-друге, що ми змінили експозиції в старому музеї, поновили, були виділені кошти. І це все, значить, думаю, що стане доброю традицією і позитивним елементом. Наступне також це, що ми проводимо в рамках 75-річчя депортації українського населення з Лемківщини, Нацяння, Хомщини. Це також нас зобов'язує показати оцю пам'ять про це, що була депортація 75 років тому, і нас розкинули по всьому світі. І певно, що мета нашого фестивалю – це збереження нашої культури, традицій, звичаїв. І нас це тішить, ми гордимося тим, що ми проводимо такий масштабний фестиваль. Пане Олександре, що вже готуєте і чого чекати саме 2-4 серпня? Я так розумію, що фестиваль навіть денно навіть вже збільшується, так? І чого очікувати, зокрема, окрім традиційної ватри, яка, я думаю, запалає обов'язково? Перш за все, я вже сказав, що ми маємо статус міжнародного. Лемки об'єднані у Світовій Федерації Українських Лемківських Об'єднаннях. Скорочено називається воно СФУЛО. І до нас вперше приїдуть офіційні делегації оцих країн. Америки, Канади, Хорватії, Сербії, Словаччини, Польщі, ну і ми, Україна. Це 7 держав. Це, певно, що для нас вперше. І я думаю, що ми покажемо світу, що лемки об'єднані. Значить, як я сказав, з цією метою відродження нашої культури, відродження і збереження нашого субетносу. По-друге, значить, ми додали ще один день, п'ятницю, і запалення офіційної ватри буде в п'ятницю. А вже всі урочистості, урочисте відкриття буде в суботу. Ну, багато дещо обміняється в самій організації. Коли я розкажу, вам буде нецікаво, а коли приїдете до нас, побачите оці зміни. Певно, що так, і кожен рік, це і музейні експозиції, і майстер-класи, і народні промисли, і лемківські страви окремо буде виділено, і концертна програма обширна 2 дні. Тобто є дуже таких багато, що можна подивитися, потішитись, відпочити. Беріть своїх діточок, беріть і, значить, в намети,
тому що це є для нас надзвичайно велика підтримка, якщо ви будете разом з нами. Пане Олександре, ви сказали, що дійсно цей фестиваль має на меті такий об'єднавчий фактор, так? Збереження культурної ідентичності, але дуже важливо цю культурну ідентичність передавати молодим, молоді, майбутньому поколінню. Наскільки молодь долучена до організації фестивалю? Ну, хочу сказати, що ми виділили окремо дитячий молодіжний фестиваль ланківської культури. Він вже став традиційним. Це ми провели вдруге. Це другий день Зелених свят. Надзвичайно красива атмосфера, невимушена. Це початок якраз весни чи середини весни. Значить, і ми тішимося, що отакий фестиваль проводить. Але в знак цього, що ми віддаємо увагу дітям і передачі цих традицій, звичай, ми проводимо ще один день в п'ятницю. Ця п'ятниця буде молодіжним, дитячо-молодіжним днем фестивалю. Пане Олександре, ви сказали, що в суботу-неділю, 3-4 серпня, знову будуть представлені дуже багато колективів. Чи є вже, ну, чи приїдуть традиційні колективи, які вже ми звикли бачити на кількох роках проведення фестивалю, чи будуть які нові колективи? Я знаю, що кожного року дзвони Лемківщини збирають кілька десятків колективів з усього світу. Як буде цього року? Ну, бувають такі часи, що в один рік було 80 колективів. Я хотів сказати 70, але думаю, якщо скажу 70, образитися, ну, то я дивлюся. 80, один рік було навіть до 100 колективів. Ну, в цьому році якраз йде збір, уже останні дні збору заявок. Ну, до нас приїжджають серби і приїжджають хорвати. Угу. Хорвати вперше будуть у нас учасниками фестивалю. Ну, а так традиційно це Словаччина, Польща. Ну і наші всі колективи – це Західної України, Києва, Хмельницька, інші оці колективи будуть учасниками. Я думаю, що з новими пісенними традиціями, з новою програмою. І буде дуже цікаво подивитися на концертну програму, як окреме дійство. Пане Олександре, ви згадали про те, що оновлюються фонди виставкові, так? А яким чином, власне, знаходити нові екземпляри для того, аби показати усім ходжим? Це пошуки. Пошуки. І от є працівники музею, є люди, які віддають, що можуть в музеї. Я вам скажу, що певно буде такою основною в програмі. До нас має приїхати ректор Львівської друкарської академії і вручить нам реставровані Євангелії 17 століття. Здавалося, що ці дві церковні книги, вони вже не підлягають реставрації. Але знайшлися в нашій академії друкарства люди, які взялися за реставрацію. Неможливу цю реставрацію. І нам їх передадуть на сцені, буде передано в музей лемківської культури. Ну, багато є таких оновлених. У нас дуже багато є експонатів. Якщо я думаю, що навіть тих 800 квадратних метрів, які буде в новому музеї, це нам замало. не вистачить для цього, щоб показати все це, що є. Тому що люди віддають, ми збираємо, просимо людей, і дуже цікаві речі, які будуть експонати, які будуть передані нашому новому музеї. А новий музей буде надзвичайно сучасний. Це у всіх питаннях, знаєте, і організації, і виставки експонатів, і великі електронні будуть дисплеї. Ну, все буде це по-новому, по-європейському змісту. Ми будемо надіятися, що так станеться. Пане Олександре, ще хочу вас запитати. Зараз дуже багато сучасних артистів, яких ми бачимо там на екранах кожного дня, вони звертаються до лемківської культури, беруть або забуті лемківські пісні, або
беруть колоритність лемківську і вводять у свої пісні, у свою культуру, там, як Іван Леньо, як Христина Соловій. А приїжджають до вас, звертаються до вас, підтримують також дзвони Лемківщини вони? Чи... Я хочу почати з цього, що, бачите, Бог так дав кожному етногрупі українського народу свої таланти. Угу. Наприклад, гуцули добре танцюють, бойки добре грають. І не виключено, і що треба до цієї Лемкін компанії третього Лемка найкраще співати. Хочу вам сказати, що Станіслав Людкевич, великий композитор, який проживав у Львові, на початку століття написав «Руські народні мелодії». Описав всі пісні, які є, значить, на Західній Україні. І одну з книжок передав Лесі Українки. А Леся Українка йому відповідає: я прочитала і вивчила от вашу книжку, і там найкращі мелодії і пісні – це лемківські. Угу. Так що на ваше питання я дав відповідь, що це є традиція. Тому що звучання, мелодика лемківських пісень – це надзвичайна вона своєму такому виконанні. І ми наче гордимося тим, що ви візьміть навіть трагічну пісню «Пливе кача». Вершем і вершем Джамала отримала гран-при. Багато є таких пісень, що сьогодні з мелодікою можна рівняти найкращі пісні світу. Це, власне, важко передати словами, це потрібно слухати. І в нас... бути і там, і слухати. І бути присутнім, так. В нас, насправді, до завершення ефіру залишилося менше хвилини. Маєте можливість запросити наших телеглядачів на фестиваль. Дорогі друзі, дорогі краяни, дорогі тернополяни, я вас дуже прошу, приїжджайте до нас 2 серпня о 17-й годині. Почнеться фестиваль. О 17:30 відбудеться запалення символічної ватри. Це символ нашого відродження, символ збереження тих традицій, звичаїв. 3 числа о 11-й годині буде хіт-парад колективів в місті Монастирську, покладання квітів до пам'ятників. А вже 3 числа о 13-й годині буде урочисте відкриття. І так буде безперервно цілу ніч 3 числа, а закінчиться фестиваль десь біля 18-ї години в неділю. Дуже дякую вам за це, що ви сповідуєте нашу культуру, і запрошую всіх вас прийняти участь. Друзі, запрошуємо усі разом доєднатися до фестивалю «Дзвони Лемківщини», ювілей. Перший міжнародний фестиваль тепер, тому буде ще краще, ще живіше і ще колоритніше. Обов'язково завітайте на цей фестиваль наступних вихідних. І ми, зрештою, вже, я так бачу, по часі змушені прощатися, так? Власне, з нашими телеглядачами ми хочемо вам подякувати, що ви сьогодні прокидалися разом з нами. Сподіваємося, цей ранок для вас був максимально бадьорим, інформативним. Але ми, зрештою, завтра готуємо нову порцію інформаційного кофеїну саме для вас. Друзі, імовірно, ми також нагадуємо про те, що фестиваль не закінчується. Зокрема, вже завтра розпочинається фестиваль «Файне місто». І більше того, поки що нам... Ми не будемо зараз розкидатися гучними заявами, але ніби погодився один з українських хедлайнерів прийти завтра до нас на «Файний ранок». Ми будемо тримати руку на пульсі. Я надіємося, пальчики тримаю. Що так станеться. А сьогодні ми вам кажемо до побачення. Хай усе у вас буде якнайкраще. Цінуйте своє життя, бережіть один одного і гарного вам і вдалого дня. Ми вас любимо. Па-па. Побачення.